У цьому відео йдеться про особливості дитячої інфузійної терапії та переливання крові при травмах. Дане відео буде корисним для всіх медичних працівників, які можуть надавати допомогу пораненим дітям. Усі об'єми та швидкості інфузійної терапії та переливання крові розраховуються за вагою. Визначити вагу дитини в кілограмах можна шляхом зважування дитини, використовуючи вікову апроксимацію, або використовуючи стрічку Прослов, яка оцінює вагу дитини за довжиною тіла. Своєчасний судинний доступ у дітей має вирішальне значення. 2 внутрішньовенні доступи 18 або 20 калібру, залежно від розміру та віку дитини, повинні бути розміщені в передліктьовій ямці з обох сторін. Якщо ви не можете забезпечити внутрішньовенний доступ, тоді слід розмістити внутрішньокістковий доступ в проксимальному відділі великогомілкової кістки дитини або дистальному відділі стегнової кістки у дітей до статевого дозрівання. Рінгерлактат або фізіологічний розчин можна використовувати для внутрішньовенної болюсної інфузії дітям з порушенням кровообігу, включаючи тих, хто має тахікардію або тахікардію з гіпотензією. При ресусцитації травмованих дітей кров слід переливати якомога раніше. Перша група крові – універсальний донор, або кров, підібрана за групою та сумісністю до пацієнта, може бути перелита. Стандартна внутрішньовенна болюсна інфузія становить 20 мл на кілограм. Отже, для дитини вагою 20 кг це становитиме 400 мл внутрішньовенної інфузії протягом 20 хвилин. Або настільки швидко, наскільки дозволяє внутрішньовенне введення. Якщо у дитини все ще спостерігається тахікардія та або гіпотензія, можна ввести другий болюс у дозі 20 мл на кілограм. Або якщо кров для переливання доступна і ви підозрюєте, що є значний крововилив, який порушує життєво важливі функції, можна ввести 20 мл на кілограм еритроцитарної маси для заміщення об'єму. Якщо еритроцитарна маса недоступна, також можна використовувати цільну кров. Але зауважте, що вам можуть знадобитися повторні болісні інфузії для досягнення такого ж показника гемоглобіну. Потім можуть виникнути побічні дії, такі як циркуляторне перевантаження рідиною з цільної крові. Якщо все ще є ознаки порушення кровообігу після першого і особливо другого болюсів, дитину слід перевести в операційну для проведення діагностичного оперативного втручання з метою виявлення та зупинки джерел кровотечі. У разі серйозних травм із масивною кровотечею може знадобитися великий об'єм або масивна гемотрансфузія. Якщо у вас в наявності є лише цільна кров, тоді ви маєте продовжувати вводити цільну кров і боротися з будь-якими ускладненнями, такими, наприклад, як циркуляторне перевантаження рідиною. Цільна кров включає всі компоненти крові – еритроцитарну масу, тромбоцити, фактори згортання і не має потреби в інших компонентах крові. Якщо ви проводите реанімацію за допомогою масивного переливання еритроцитарної маси для масивної гемотрансфузії більше 2-4 інфузій по 20 мл на кілограм, тоді вам потрібно буде замінити інші компоненти крові, вводячи в прямому співвідношенні еритромаси до тромбоцитів та до свіжозамороженої плазми. У цьому відео ви ознайомилися з базовим підходом до інфузійної терапії та гемотрансфузії у дітей, які постраждали від травми. Дякуємо за ваш догляд за постраждалими дітьми.